Півторамісячний страйк шахтарів завершився на користь працівників Криворізького залізнорудного комбінату. Нагадаю, на початку вересня гірники шахти жовтнева відмовилися підніматися на гору після зміни та оголосили безстрокову акцію. Причина маленькі зарплатні, тяжкі умови праці та відсутність пільг. Колег підтримали інші працівники з шахт підприємства Родіна, Гвардійська і «Тернівська». Загалом під землею страйкували близько чотирьох сотень гірників. Зрештою, майже місяць ішли перемовини між адміністрацією та профспілками, що виступили від імені шахтарів. І вони завершилися підписанням угоди згідно з цим договором з 1 жовтня на 10% підняли зарплатню і зобов'язуються виплатити матеріальну допомогу на оздоровлення працівників.